Так, ну що ж, сьогодні тема очищення організму. Не знаю, актуальна, не актуальна вам на сьогодні, але ви маєте її почути і зрозуміти, що насправді тема актуальна очищення завжди. Чому так? Зараз ви про це почуєте, згадаєте, хто вже чув, я думаю. Може, щось нове для себе візьмете, так що я задалеко горну. Мене ноутбук не дуже хоче слухатися. Так, отже, наша травна система, вона працює фактично як каналізація в домі. Да? Це про кишківник взагалі-то говориться. Якщо тонкий кишечник – це труби, а товстий кишечник – це відстійник, там, де відстоюється ну, вже все, що... Зовсім нікому вже не треба, те, що вже геть відходи. Дуже важливо підтримувати нашу травну систему в хорошому стані, щоб не було ніяких там проблем, нічого не забивалося і так далі. От як каналізація заб'ється, да, багато проблем, ну, а в організмі це ще більше. Значить, смоктування харчових речовин різних в тонкому кишечнику – відбувається дякуючи мільйонам бурсинок. І якщо бурсинки наші чисті, гарненькі, готові до роботи, то тоді травна система кров постачає всі корисні речовини, які є в продуктах, які ви з'їли, і розносить їх по всіх клітинах організму. Але, ще раз нагадаю, ці бурсинки повинні бути не заліпші, повинні бути чистенькі, здорові і так далі. Якщо в каналізацію щоденно зливаються жири і відходи, труби забиваються. Знаєте, так, якщо... Можливо, хтось користується холодною водою, гарячою рідко або взагалі не користується. Да? І якщо вмити постійно жирну посуду холодною водою, каналізація заб'ється, бо цей жир там налипає на ній. Так? Ну, от приблизно так відбувається в кишківнику в нас. В ньому накопичуються відходи і токсини, які негативно впливають на роботу всього організму. Токсини можуть переноситися з кров'ю у всі частини організму і потрапляти в клітини. Як це робиться? Ще раз розказую. В шлунку їжа готується до того, щоб потрапити в кишківник, а вже в кишківнику вона, в принципі, з неї забираються всі поживні речовини, які потрібні. І якщо кишківник наш забитий і в ньому зберігається багато токсинів, то крім оцих корисних речовин з кишківника, потрапляють ще й токсини до нас в кров і розносяться так само по всьому організму, як і поживні хороші речовини. Далі. Якщо надлишок токсинів в організмі є, це може призвести до таких проблем, як може, хтось себе взнає. Непереносимість деяких продуктів. Наприклад, ніколи в житті не було алергії, а тут на щось висипало. Так? Ну, де вона взялася? Невідомо де. Це, можливо, у вас просто надлишок токсинів в вашому організмі. Поганий запах з рота. Порушення травлення. Послаблення захисної системи організму. Можливо, чули, можливо, ні. Кишківник наш багато в чому відповідає за наш імунітет. Тобто вони дуже взаємопов'язані. І от саме це накопичення токсинів в кишківнику може впливати на те, що наш імунітет погіршується. Так, рухаємось далі. Непереносимість жирної їжі. Так само, ви можете поїсти жирного і відчувати в роті якийсь присмак гіркий, наприклад, або, ну, або взагалі якісь нудоту, так, після жирної їжі. Також це означає, що токсини десь накопичилися у вас в кишківнику. Низький рівень енергії, слабість. Тут зрозуміло.
постійно хочеться спати, нічого не хочеться робити, слабкість постійна і так далі. Проблеми зі шкірою. Також кишківник дуже пов'язаний з нашою шкірою. Тобто на шкірі вони можуть відображатися прищами, якимись там п'ятнами пігментними. Взагалі стан шкіри, колір якийсь нехороший такий. Ну, тобто це може все йти від кишківника. Дуже часто проблеми з кишківником якраз таки вилазять на нашу шкіру. Це все тому, що токсини з кишківника постачаються і в шкіру також разом з корисними речовинами. І наша шкіра на це відповідно реагує. Внутрішні органи реагують, ми їх не бачимо. Ну, ми не бачимо, наскільки вони страждають. Цього не видно зовні. А шкіру видно зовні. Тому по ній можна побачити, що справді щось не так зовні видно. Як підтримати процес самоочищення організму? 4 кроки до нормального травлення. По-перше, хочу, щоб ви собі зауважили і запам'ятали, що очищення організму – це не якась там акція. Да, що сьогодні я там вип'ю сену, або там пургену, або ще чогось мене пронесе, значить я очистилася. Все, очищення пройшло. Якби тут не працює система каналізаційної очистки, да, що чимось поштрикали, там якогось чогось залили туди, і воно все пройшло. Тут так не буває. Очищення організму – це процес має бути постійний. Тобто організм, він, якщо ви правильно будете підходити до харчування, він буде себе очищати сам. Йому не треба буде ніяких там допоміжних функцій, щоб його очистити. Так от, перший крок – перестати їсти на ніч. Якщо в період сна шлунок не переповнений, то відбувається процес такий, нормальний процес детоксикації і очистки кишківника. Якщо ви дуже добре поїли на ніч, переїдання може привести до перенасичення організму харчовими відходами. Ну і крім того, травлення вночі відповідно відбувається в нас не так, як воно повинно в день відбуватися. Крок другий – максимально від себе оградити себе від жирної, жареної і солодкої їжі. Жирна, смажена і їжа, і солодощі, вони пригнічують роботу кишечника. Пригнічують, що мається на увазі? В нашому кишківнику живе мікрофлора наша, рідна, корисна для нас. Жирна, смажена і солодка їжа, вона допомагає розвиватися хвороботворній мікрофлорі. Тоді як корисній мікрофлорі, вона заважає працювати. От тому так і відбуваються збої в роботу кишківника. Залишки цієї їжі змішуються з слиззю кишківника і перетворюються в шлаки і відкладаються в організм. Чули, мабуть, да, про зашлаковані організми і так далі. Крок третій – збільшіть кількість води. Якщо ви ще досі не п'єте норму води і вам здається, що це важко і не потрібно, то ви маєте знати, що всі процеси обміну речовин проходять в воді. Я про це вам також вже говорила на темі вода. Але ще раз почуйте, вода видаляє відходи з організму і регулює травлення. Тобто очищення організму відбувається зазвичай завдяки воді. Недостаток води може пригальмовувати процеси нашої очистки організму і викликати самоотруєння, інтоксикацію клітин, тканин і органів. Тобто це прям до отруєння аж доходить, якщо води мало. Підвищена кількість токсинів зазвичай є в людей, які хронічно не допивають воду. І знаєте, що норма вашої води кожного персональна, і треба відмовитись від солодких і газованих напоїв і соків, тому що вони не вважаються водою. Про алоє чули всі, знаєте, так? У нас є можливість тепер з Польщі замовлення робити, і вже багато хто, до речі, це один з фаворитів в мене в замовленні, це алоє. Багато хто замовляє собі, тому що ну, відчувають без алоє себе погано. Значить, рослинний напій алоє, натуральний алоє для стимуляції травної системи,
він підтримує роботу травної системи і стимулює процес якраз таки травлення. І знаєте, що є класичний смак і клюква. До речі, сьогодні робила замовлення з Польщі, клюкви я чомусь не побачила, можливо, чи закінчилась на складі, чи що, тільки манго і класичний є зараз на даний момент. І четвертий крок – включіть в раціон клітковину. Про клітковину всі чули однозначно. Це харчові волокна, які мають унікальний такий дар стимулювати, очищувати шлунково-кишковий тракт від токсинів. Все починається з очищення ворсинок, на які, я вам казала, щоб вони правильно працювали, вони повинні бути незалипші, здорові, чистенькі. Так от, для того, щоб їх очистити, якраз оця клітковина, яка не перетравлюється, так, вона проходить такою, як то щіточкою, ніби по ворсинках, і вичищає з них оцей весь жир, оці всі накопичення, шлаки і так далі. І перистальтика кишечника покращується, що приводить до більш інтенсивного вивільнення організмом від всіх видів токсинів. Тому наші ворсинки з вами потребують харчових волокон. Є вони двох видів – розчинні і нерозчинні. Розчинні харчові волокна – це ті, якими живиться наша корисна мікрофлора. І завдяки тому, що ми даємо організму розчинні волокна, вона покращує свою роботу, збільшує корисних бактерій, менше шкідливих. І нерозчинні – це якраз оті, які вимітають як щіточка всі шлаки, чистять наші ворсинки. Мають бути в нас в їжі і ті, і ті. Про вівсяно-яблучний також всі чули. В ньому якраз є і розчинні, і нерозчинні харчові волокна. Завдяки цьому ми і очищаємо кишківник, і покращуємо роботу нашої мікрофлори. От, і ви пам'ятаєте, що приблизна кількість клітковини в день, яка рекомендована дієтологами, 30-40 грамів. 30-40 грамів. Частково ми її отримуємо з овочів, частково з фруктів, з цільнозернових каш, з бобових також ми можемо отримувати клітковину, от, і з зелені. Ну і просто якщо подивитися по таблицях, скільки ви їсте продуктів, вирахувати, скільки грамів клітковини ви їсте за день, перевірити, чи у вас вистачає цієї клітковини, чи 30-40 грамів в день ви її з'їдаєте. Якщо ні, можна відрегулювати, от, наприклад, добавкою такої, як вівсяно-яблучний напій. Можна додати собі клітковину і краще себе почувати набагато. От, про комплекс не буду розповідати, тому що в нас його немає. Все, на сьогодні тему я вам розповіла. Якщо є якісь питання, включайтеся і питайтеся. Наталочка в нас включилася, ще Іра приєдналася. Є якісь питання по очищенню? Ще раз так підсумок підведу. Для того, щоб організм очищався добре, так, нам потрібно 4 кроки. Може, запам'ятав хтось, які? Перший був перестати їсти на ніч. Другий був, який? Пити воду. Третій. Вівсяно-яблучний і алоє. Ну, воду – це вода, да, збагачена алоє має бути. Вівсяно-яблучний – це про клітковину ми говорили. Менше жиру і сахара. Так, менше жиру, менше жирної їжі. Так. Добре, значить, все запам'ятали, все зрозуміли. І очищення організму буде проходити самостійно, без ваших додаткових якихось вмішательств і якихось там медикаментозних речовин, які використовують для очищення, буває там по-різному. Просто організм ваш буде сам по собі очищуватися. І все буде у вас добре, якщо ви налагодите оці моменти. Так, ну що, питань нема?
Я все добре пояснюю. Всі все зрозуміли? Добре, значить, виключаю запис, просто поспілкуємося, не по темі.